Безсумнівно, що саме вищезгаданий матч у Запоріжжі з луганчанами став визначальним у виборі для уболівальників, які ще задовго до початку заходу вишикувалися у довгу чергу. Вона брала свій початок від входу у торговельний центр і розтягнулася ланцюгом впритул до дверей магазину «12 гравець». У такий спосіб прихильники команди вирішили висловити подяку і засвідчити повагу до гравця, який, незважаючи на всім відомі труднощі і нелегкий час, який переживає нині Дніпро, виходить разом з партнерами на поле і мовчки, зціпивши зуби, грає, б'ється і прагне та здобуває перемоги. Звісно, натовп бажаючих поспілкуватися з Піко, отримати від нього підпис на світлині та сфотографуватися на згадку був різношерстим, як за віком, так і за власними уподобаннями. Сивочолий пан Сергій, який прийшов з національним прапором Бразилії, зізнався, що практично ніколи не пропускає подібних акцій. По-перше, йому імпонує і подобається манера гри дніпропетровського бразильця з родзинкою. По-друге, він продовжує поповнювати свою гарну колекцію фотографій з провідними футболістами улюбленої команди. Поповнюють колекцію автографів, фотографій. І, в общем-то, нравиться він не тільки мені. Скоростю вбрасування аутів такою неординарною. Десь в унісон Сергію про подібне говорила і симпатична фанатка Дніпра Ніколь. Дівчина практично не пропускає жодної автограф-сесії гравців команди, завжди терпляче очікує на свою чергу, їй навіть не надто важливо, хто буде героєм зустрічі. До цього вона вже встигла побувати на подібних з Зозулею, Федецьким і Матеусом. І ось нове побачення. Мені не важливо, який футболіст, я стараюсь не пропускати ні одну зустріч. Це непередаваемі емоції, коли ти дійсно хотів зустрітити цього чоловіка. Дійсно вдається і поговорити з ними, і, допустим, у мене вже велика колекція автографів. Вот. І це незабуваємо. Натомість Піко, на перший погляд практично без емоцій, невпинно залишав підписи на своїх світлинах і залюбки фотографувався з усіма бажаючими. Як зізнається опісля, він неодноразово брав участь в автограф-сесіях у Бразилії. Там вони проводилися частіше, але тривали не більше 30-40 хвилин, після чого двері зачинялися і ті, хто не встигли, ті запізнилися. У Дніпрі подібне не практикується. Зустрічі тривають до останнього уболівальника. Зрештою, така традиція Піко не тільки сподобалася і припала до душі, як і його попередники до цього, він також не насмілився її порушити і в підсумку залишив залу магазину, допоки той не спорожнів. Коли я грав в Греміо і Фламенго, було багато таких зустрічей. Це важливо для футболістів і репутації клубу. Не чекав, що прийде така кількість людей, але я дуже цьому радий. Дуже приємно близько познайомитися з уболівальниками, яких у Дніпрі багато, і я радий, що їхня значна частина прийшла сюди. Не всі вони можуть в дні матчів підійти до гравців, сфотографуватися, взяти автограф. Подібне можна вільно реалізувати тут.